У 9-й пожежно-рятувальній частині Мукачева пройшла безкоштовна екскурсія для дітей. Захід провели для відпочиваючих літнього табору, які навідалися в гості до пожежників. Мені сподобалось, ми подивилися, що знаходиться в пожежних машинах. Нам показали багато різних приладів, як можна затушити вогонь. Нам розказали, що не можна дзвонити просто так у пожежну службу. Різні пожежні машини, вони були дуже цікаві, там багато чого цікавого знаходиться. Різні шланги, там ліхтарі, прилади різні, щоб порізати машини, якщо хтось попав там в біду. Ця екскурсія – лише початок. Наразі для відпочиваючих планується низка навчально-розважальних заходів. Сьогоднішній захід – це один з серії заходів, тобто один з заходів великого проєкту, який є створений на базі нашого хабу. Ми разом в партнерстві з ЮНІСЕФ та Міністерством молоді та спорту запустили проєкт безкоштовних уроків для діток. Тобто це неформальні уроки, які складаються з трьох частин – творчість, активність та STEM, які будуть проходити протягом півроку в нашому хабі. На екскурсії дітям розповідали багато цікавого про роботу пожежників та дали приміряти спорядження. В рамках громадської акції «Запобігти, врятувати, допомогти» рятувальники розповіли діточкам, показали пожежні машини, розповіли про пожежне спорядження, пожежний інвентар, показали їм бойовки, каски. Кожен зміг потрогати руками, що це і як це відбувається, подивитися і навіть подивитися, як пожежники виїжджають на пожежу. Також учасників заходу ознайомили з різними видами машин, які використовують рятувальники. Діти ознайомилися з різноманітними пожежними машинами від автоцистерни і до спеціальної аварійно-рятувальної машини, які виїжджають на ДТП та надзвичайні пригоди для їх ліквідації. У дітей склалося приємне враження про пожежну частину. Їм було цікаво слухати про те, як рятувальники хоробро допомагають людям та що вони для цього використовують. Пожежники також були раді маленьким гостям і з задоволенням ділилися своїми знаннями.